Вітаю, друзі! Чи задумувались ви колись-небудь, чи дотичні ті люди, які приймають рішення, головні рішення в країні до війни? Чи воюють їх діти, чи воюють їх батьки, брати, чи воюють вони? Ті, які відправляють інших на фронт, чи дотичні вони до війни? Я можу це запитати як людина, яка воювала. І більше того, мене цікавить, як би відповіли Зеленський, Єрмак, Стефанчук, Веніславський. Чи воюють їх діти, чи воюють їх брати, найближчі друзі? Чи воює найближчий друзяка Зеленського Баканов? Чи відповіді будуть постійно ні-ні-ні? Чому я ставлю ці запитання? Зараз поясню. На цьому фото ви бачите міністра фінансів Ізраїлю. Бецалеля Смотрича. Тут він стоїть і просить громадян Ізраїля помолитися якнайшвидше за одужання його сина Бная Хеврона бен Ревіталя. Бо той боєць Гіваті, елітного спецпідрозділу, який увійшов одним з перших до Південного Лівану. Смотрич один з тих, хто ухвалив рішення воювати. І його дитина воює. Більше того, ніхто не може сказати, як би він не ставився до Смотрича, що той не причетний до війни. Його син зайшов один з перших дійсно в наступальній операції до Лівану. Отримав поранення, і воно виявилось важким. Осколки потрапили в груди, руки, ноги, спину, пробили печінку і зупинилися там за декілька сантиметрів від артерії. Розумієте? Мова про те, що син міністра в Ізраїлі воює. І вас же це не дивує? Ви ж нормально до цього ставитесь? І те, що сина міністра поранено, сина міністра в бойових військах, в цьому взагалі нічого дивного нема для Ізраїлю. Ізраїль цьому не дивується. І більше того, Ізраїль сприймає це як звичайну новину і співчуває батьку, в якого поранили сина. А чи знаєте ви синів міністрів, які воюють сьогодні? До речі, я знаю декілька синів наших депутатів, але чомусь від опозиції, які сьогодні воюють в бойових частинах. Всі чули вже про сина генерала Доценка, єдиного сина, який загинув, який був пілотом ППЛА. Я знаю, де воює син колишнього генпрокурора. Ще раз кажу, я все це розумію. І, до речі, жоден з них не заброньований на кладовищі в військовому цвинтарі як один пропагандон, або не сховався в якомусь підрозділі близькому до Офісу Президента, наприклад, у Карася, як це зробив Іванов. Так от, щоб всі розуміли, для Ізраїля це нормальна ситуація. А у нас люди, які відповідають за війну, чомусь не причетні особисто. І може тому є величезні проблеми з забезпеченням. Ви не думали про це ніколи? Може тому, що їх діти не воюють. І може тому в Ізраїлі жодного разу ніхто не бачив корупції на забезпеченні їхньої армії. Тому що у своїх дітей, у своїх братів, чоловіків, дружин, батьків красти навіть в голову таке не прийде. А у нас ми спостерігаємо геть інше. Ми спостерігаємо постійні схеми, постійні підозри в корупції, постійні розслідування журналістів. І найцікавіше, що влада традиційно мовчить з всіх цих привідів. Інколи НАБУ вдається вручити підозру в корупції, і тоді суспільство хоч трохи видихає, бо сподівається на справедливість. У нас величезна проблема з мобілізацією. То, може, мобілізували колишнього міністра юстиції Малюську? Ні. Єрмака? Ні. Баканова? Ні. Чернишова? Ні. А навіть якщо б їх мобілізували, ви ж всі знаєте, їх би сховали десь, навіть не в штабі. У роті охорони десь в Хусті, а відправили би, делегували там в Київ у відрядження для проходження служби в місцевих ресторанах або спортзалах. І ми розуміємо, що так і відбувається. Найстрашніша ситуація, що коли люди, які приймають рішення під час такої війни за виживання, це найстрашніше, не причетні взагалі до війни. Вони не відчувають її на себе. В них нема втрат
Вони не ховають своїх близьких, вони не допомагають їм лікуватися. Може, тому у нас величезні проблеми з граничними термінами служби, що жоден син жодного міністра або керівника держави не служить в бойових частинах і знає, що його це не зачепить. Це страшна ситуація. Задумайтесь про це. Напишіть в коментарях, будь ласка, як ви до цього ставитесь. Мені дійсно це цікаво, я подивлюсь і проаналізую. А більше того, від не тільки ж керівник держави таке. Подивіться на керівників різних правоохоронних органів. Подивіться на керівництво навіть не вище. Нафіга? Департаменти, відділи. Та що там відділи? На днях відбулося те, що мене взагалі розірвало. Журналісти бігу встановили, що у родини 3 оперативників кіберполіції, ще раз, не керівництво, там все зрозуміло. Там і дахування кол-центрів, і дівчата, які знімають себе на відео, і все інше. Це зрозуміло, вебкамщиці. Але ж 3 звичайних оперативника кіберполіції, Євген Горбунов, Гурам Гіндія та Ігор Терянник за останні роки придбали апартаменти і котеджі в Буковелі, маєток під Києвом та комерційну нерухомість у столицю на мільйони і не гривень. За даними журналістів, всі 3 приєдналися до департаменту кіберполіції в 2023 році, і все в них зразу склалося. До того вони працювали разом у департаменті захисту економіки Нацполу на Харківщині, пізніше в обласному департаменті стратегічних розслідувань, а згодом перевелися до Києва. Ну, як завжди. І це звичайні опера. Найцікавіше, що ці люди, замість того, щоб боронити державу в інформаційному просторі, боронити державу в цифровому просторі, захищати її з точки зору кібербезпеки, непогано забезпечують своє майбутнє, працюючи начебто до держави. То чи хочуть вони, щоб щось змінилося, я маю величезний сумнів. До речі, так само журналісти Громадського виявили, що заступник керівника Державного бюро розслідувань Дмитро Бузиницький, у 2024 році приватизував службову квартиру від СБУ в центрі столиці. Елітне житло за 9 гривень 47 копійок. Ну, звісно, так завжди буває, коли ти заступник керівника ДБР. Інший заступник керівника ДБР, тітка його дівчини, купила випадково в найелітнішій будівлі Києва квартиру, яка коштує $900 тисяч за 50. Так завжди відбувається. Про заступника генпрокурора Вербицького теж всі пам'ятають, а його, до речі, не бачить ані НАБУ, ані САП. І це теж дивна ситуація. Кажуть, що дуже просив Костін. Подивимось. Не знаю. У мене нема підтвердження, але я бачу, що Вербицького не чіпають, він спокійно сидить, попри протокол про незаконне збагачення від НАЗК. Я взагалі, коли все це бачу, мене вивертає. А коли я ще й бачу, що коли навіть внутрішня безпека СБУ вже затримує 2 високопосадовців обласного управління Служби безпеки України в Київській області і в Рівненській області, заступників, так, начальників, схоже, нічого не знали, ми ж розуміємо. І з'ясується, за матеріалами справи, вони організатори схеми, які використовують посередника як довірену особу, і вимагали 620 тисяч з керівника компанії-монополіста у сфері бурштинного бізнесу. Це тільки в цьому напрямку. І так майже всюду. Ми фактично живемо в якомусь Готемі. Україна сьогодні перетворилася на Готем, де корумпована верхівка, корумповані мілти, корумповані спецслужби. Залишилось дізнатися, чи є у нас свій Бетмен, який може врятувати Готем. Хоча не факт, що це під силу навіть Бетмену. Взагалі ситуація просто жахлива. І поки влада не буде причетна сама до виживання країни, поки влада особисто не буде зацікавлена в тому, щоб стабілізувати фронт, поки влада особисто не буде зацікавлена в тому, щоб припинити ці корупційні дії, а буде зацікавлена в тому, щоб виїхав друзяка з України, який відправляв двушечку на Москву, нічого не зміниться. На жаль, нічого не зміниться. І це треба розуміти. Владу влаштовує все, що відбувається, бо вона не причетна особисто до бойових дій, дітям нічого не загрожує, а
двушечки на Москву йдуть далі і далі. Робіть висновки. Робіть висновки і розумійте, що цю владу обрали ви. Більше помилятися так не можна. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайку, прокоментували і поширили відео. Окрема подяка за те, що ви підтримуєте ЗСУ. Бо ЗСУ справді причетна до захисту держави і справді є єдиною силою, яка захищає Україну і дає надію на те, що Україна є майбутнє. Тому донатьте на ЗСУ, приєднуйте ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Всі ресурси на ЗСУ, щоб України залишалося майбутнє. Гуртуємось навколо інтересів України, а значить гуртуємось навколо інтересів ЗСУ. І тоді справді все буде Україна. Дякую вам. Па-па.